Вітаю, друзі, я Віталій Портников. президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган обіцяє вже невдовзі провести перемовини між Росією, Україною, Організацією Об'єднаних Націй та власною країною щодо розблокування зернового експорту з України. Для того щоб переговори відбулися на рівні високих представників. Туреччини, Росії, України і ООН До Москви вже цього тижня має вирушити делегація Міністерства оборони Турецької Республіки, яка у розмовах з російськими колегами має обговорити деталі можливої домовленості щодо розблокування українських портів. А згодом у самій Туреччині мають відбутися переговори на рівні. Чотирьох сторін президент Туреччини Раджеп Таїп Ердоган планує сам взяти участь в цих консультаціях разом із генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй Антоніо Ґутєрішем. Ердоган також підкреслює, що проводить низько консультацій із європейськими колегами з приводу можливої схеми розблокування вивезення українського збіжжя. Так сьогодні відбулися його консультації із головою уряду Великої Британії Борісом Джонсоном та прем'єркою Естонії Каю Калас. Як підкреслює Ердоган, він сподівається, що через Босфор і Дарданели вдасться вивести до 40 мільйонів тонн українського збіжжя. Що Має зменшити загрозу світового голоду, на яку продовжує розраховувати російський президент Володимир Путін. Втім, поки що не зрозуміло, яким чином російський лідер погодиться на пропозицію щодо розблокування українських портів, і як буде забезпечена безпека самих українських портів, в разі якщо через них будуть транспортуватися вантажі. Так потрібні країнам третього світу. Президент України Володимир Зеленський, як відомо, нещодавно виступав перед самітом Африканського Союзу і обіцяв лідерам африканських країн, що Україна подбатиме про їх продовольчу безпеку. Однак є абсолютно очевидним, що без вивезення українського збіжжя сподіватися на цю безпеку марно. Між тим, Україна намагається. Бити ворога там, де для цього створюються можливості, сьогодні повідомляється про атаки на острів Зміїний. Це досить важлива я сказав, стратегічна точка у Чорному морі, яка використовується російськими військово-морськими силами як база. І, звичайно ж, саме острів Зміїний розглядається у Москві як один з пунктів за допомогою яких може бути здійснена десантна висадка біля узбережжя Одеси та інших чорноморських українських портів, якщо українським військам вдасться вибити ворогів зі зміною, це значно зменшить потенціал російських військово-морських сил у Чорному морі? І, до речі, може стати додатковою допомогою України. Щодо розблокування її портів і вивезення вантажів з чорноморських міст. Однак, звичайно, поки що акція українських військово-морських сил ще триває, і представники Генерального штабу збройних сил України підкреслюють, що важливо дотримуватися режиму тиші у висвітленні цієї події і очікувати її остаточних результатів. Також продовжується напруженість на Балтійському напрямку. Вчора Росія звинуватила Литовську республіку у тому, що та припинила частково транзит вантажів до російського анклаву Калінінград, який весь оточений територією Європейського Союзу, а саме Польщі і Литви. Тимчасово повірено у справах Литовської Республіки в Російській Федерації викликали до Міністерства закордонних справ Росії і там висували її ультимат. Сьогодні Росія продовжує розвивати цю напруженість. Секретар Ради безпеки Російської Федерації, один з найбільших соратників президента Росії Володимира Путіна і ідеологів Руського міра, генерал Микола Патрушев побував у Кальнінграді. І вже у самому цьому місті погрожував литовському населенню серйозними наслідками цієї часткової блокади Калінінграда. Треба підкреслити, що велика частина вантажів продовжує як і раніше. Провозитися литовською залізницею, бо не підпадає під дію санкцій Європейського Союзу. Також громадяни Російської Федерації, які відправляються або до Калінінградської області, або з Калініградської області, мають повне право транзиту литовськими дорогами, і Литовською залізницею також. Так що сказати, що Литва... Тримає Калінінград у блокаді, це, м'яко кажучи, перебільшення до того, що Російської Федерації залишається можливість морських перевезень за маршрутом санкт петербург калінінград Однак тут виникає досить важливе питання, чи хоче Російська Федерація скористатися такою можливістю, чи вона шукає можливості для подальшого конфлікту із Заходом, а саме із Північно-Атлантичним Союзом, членом якого. Є Литовська Республіка. Якщо в Москві серйозно розглядають можливість такого конфлікту, то, звичайно, зараз для нього є реальний привід. Спостерігачі іронічно нагадують, що Друга світова війна якраз починалася тоді, коли рейхсканцлер Адольф Гітлер вимагав коридору до Кьнігсбуру через територію Польщі. А тепер інший Гітлер, Володимир Путін, фактично вимагає коридору до Калінінграду через територію Литви. Ситуація таким чином повторюється. Однак чи дійсно готова Російська Федерація до гарячого конфлікту із Північно-Атлантичним Союзом заради калінінградського транзиту? Це питання залишається відкритим, але в мене є серйозні сумніви щодо того, що в Москві дійсно підуть на такий конфлікт на тлі? Війни з Україною, що продовжуються, і як можна зрозуміти, і буде продовжуватися. Принаймні, так бажають російські стратегії. Прес-секретар президента Російської Федерації Володимира Путіна Дмитро Пісков сьогодні сказав, що в Україні буде тривалий конфлікт. Ці слова прес-секретаря Володимира Путіна значно відрізняються від попередніх прогнозів російських. Чиновників і пропагандистів, які вважали, що війна в Україні скоро закінчиться. Таким чином, можна вважати, що Кремль перейшов до нової фази війни навколо України, до фази війни на виснаження ворожої держави, яку Путін бажав би знищити. Виникає тільки питання, чи вистачить у самого. Володимира Путіна ресурсів для такої довгої війни, чи витримає російський режим протистояння не просто з Україною, а з усім цивілізованим світом? Звичайно, тільки час може відповісти на це питання, а поки Росія продовжує шантажувати захід життям громадян країни, які допомагають Україні її боротьбі з російським агресором. Нещодавно так званий Верховний суд. Так званої Донецької Народної Республіки застосував вирок у вигляді смертної кари до двох британців і одного громадянина королівства Марок. А сьогодні той же самий Дмитро Пісков не виключив можливості смертного вироку для громадян Сполучених Штатів Америки, захоплених у полон. і Також вони знаходяться під юрисдикцією так званої Донецької Народної Республіки цього огидного лімітрофа. Російських окупантів, який вони зараз готують до приєднання до Російської Федерації. Але поки не приєднали, використовують його так званий Верховний суд для того, щоб виносити смертні вироки іноземним громадянам і шантажувати керівників інших країн цими смертними вироками. Дякую, друзі. Залишайтеся. На цьому каналі підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому Ютубі. Ну і будемо чекати добрих новин з острова Зміїний, хай щастить.